Знову подорожчання. Тариф на холодну воду планують підняти на 15%. Люди у шоці, адже вже не знають, чим платити за комунальні послуги. Чому ж продовжується ріст цін? Далі у сюжеті. За останні півроку в Україні подорожчали майже всі комунальні послуги. З 1 березня – світло, з 1 квітня – газ, з 1 червня – опалення. На черзі – підвищення тарифу на холодну воду. У департаменті водопостачання та водовідведення зазначають, підвищення складе 15%. Та пов'язують це із зростанням тарифів на електроенергію. Сумчани ж таким подорожчанням не раді. Треба підняти життєвий рівень людей до определеного рівня, а потім подавати ціни. А в нас ми ходимо нижче, але зато ціни у нас ростуть. Так мало. Треба було ще у нас то, щоб люди вже не їли, не пили. Я шокована і взагалі у людей таке зараз фінансово скрутне становище, з чого вони будуть платити. З чого люди будуть платити, такі прості робочі граждані. Щоб їх вдавило. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини СТС.